дане питання має неймовірний резонанс суспільний. Більш того, воно має пряме відношення до таких моментів, як справедливість, як адекватне відношення депутатів до позиції виборців, до тих суспільних очікувань, які перед нами покладені. І в зв'язку з тим дане питання потребує особливої прозорості в його розгляді. Я переконаний, що функції регламенту комітету не мають підзаміняти ні слідчого, ні суд, ні перетворювати регламент комітет на судове засідання. Регламент комітет має зробити одну просту функцію, коли є подання від Генеральної прокуратури, дати формальне заключення можливості внесення даного питання в зал.